Доброго дня, шановні колеги. Мабуть, можемо вже починати. Ми маємо дуже велику честь і дуже велику приємність вітати всіх гостей на засіданні чергового архівного семінару у Львівському національному музеї імені Івана Франка. Архівний семінар, який періодично проводиться кафедрою даної історії України та архівознавства історичного факультету спільно з архівом університету, присвячений важливим проблемам розвитку архівної справи та архівної науки в Україні. Ми дуже раді, що на нашу пропозицію взяти участь у семінарі відгукнувся радо Центру дослідження визвольного руху і не просто відгукнувся, а й виступив співорганізатором сьогоднішнього семінару. Навряд чи є така потреба в більш детальнішому висвітленні і вступному слові щодо тематики нашого семінару, оскільки тема десь є на вустах всіх науковців. Питання доступу до документів є дуже актуальним, важливим і часто обговорюється в дискусіях. Однак, надзвичайною приємністю є те, що ця тема сьогодні досліджується в академічному середовищі, і ми маємо можливість обговорити її з науковцями, з дослідниками і не лише. Тема доступу до архівних документів складає важливу складову інтелектуального життя і наукового життя для університету і загалом. Ми надзвичайно вдячні ректору нашого університету, професору Івану Олександровичу Лазарчуку, за те, що він підтримав ідею проведення такого архівного семінару з такою тематикою. І не просто підтримав, але створив всі для цього найкращі умови і, напевне, будемо працювати. І до вступного слова я запрошую проректора наукової роботи професора Котора Бурнєва. Дякую. Шановні гості, пані і панове, дозвольте привітати мені вас усіх із відкриттям чергового семінару наукового. Нам приємно, що ви відгукнулися на запрошення організаторів і приїхали до нас сьогодні. Хочу передати також вітання від нашого ректора Івана Олександровича Вакарчука і побажати всім плідної праці. Наш університет з розумінням усі роки незалежності України ставився до питань відкриття архівів. Ви знаєте, що багато таємниць містять архіви наші щодо історії нашого народу. І є частина суспільства, яка дуже хоче знати, що ж там є, і ті таємниці відкрити, оприлюднити. І так само є дуже багато людей, які би хотіли, щоб того ніколи не сталося. Але без опрацювання і доступу архівних матеріалів наша історія буде неповною. І велика відповідальність лежить в цьому, власне, на вас, дослідниках, які працюєте з архівними документами, з тим, щоб повністю висвітлити усі сторінки нашої історії. Адже обмежене коло людей, які мають доступ до архівів, можуть також не зовсім різносторонньо висвітлювати ті архівні документи, які ви досліджуєте і знаходите. Тому на вас ця відповідальність лежить дуже велика. Наш університет за останні два роки підтримав виконання проєкту «Електронний архів документів та матеріалів Українського визвольного руху 1940-1950 років». І нам приємно, що ця праця дослідників, архівознавців увінчалася успіхом, були опубліковані два томи цих матеріалів, і вони стали вже можливими до прочитання. Велику працю тут проводить також молодий колектив наших архівознавців на чолі з завідувачем архіву Ольгою Осеричук. І завдяки їхній праці також
в нашому університеті була не одна виставка, не одна конференція проведена. І я також хочу від керівництва університету їм подякувати за ту велику працю. Ще раз хочу побажати всім цікавих дискусій, досліджень, ну і щоб в результаті ваших зустрічей оця колодка, яка отут є на малюнку, і яка ще все-таки на двох скобах є, щоб вона нарешті спала, і на найближчі наші зустрічі вже був інший малюнок, ось тут, який є на відкритті таких зібрань. Дякую. Дякуємо, Данію Ярославовичу. Ми маємо на це теж велику надію, що наші зустрічі будуть плідними. Ми, напевне, визначимо для засідання архівного семінару такий план дій, що ми дамо слово двом доповідачам. Вони матимуть майже за 15 хвилин, розкажуть і дадуть свою доповідь. А далі ми будемо надавати слово експертам, буде тривати дискусія і обговорення. Тож, тоді не будемо втрачати часу. І до слова я запрошую голову вченої ради Центру досліджень визвольного руху Володимира Григоровича. Прошу. Доброго дня. Отже, на посаді архіву Національного архіву Сполучених Штатів Америки написано одна дуже цікава фраза: демократія починається тут. Власне, як пов'язано пов'язання архіву, демократія чи взагалі стан розвитку суспільства? Яку роль взагалі буде в розвитку суспільства відігравати архіви? Що треба робити для того, аби бути відкритими? Про це я хочу говорити в своїй доповіді, використання документів комуністичних спецслужб, закордонний досвід. Доповідь сама буде побудована на інформації про досвід країн Центрально-Східної Європи, тобто тих посткомуністичних країн, які спільно з Україною мали досвід якраз комуністичного тоталітарного режиму. Отже, свобода доступу до інформації давно визнана невід'ємним елементом розвитку демократичного суспільства. Більш того, її вважають одним з важливих критерій вимірювання розвитку демократії. Що більш відкритою і доступною є можливість громадськості доступу до інформації про діяльність органів влади, то міцнішим є демократичні засади тієї влади, на якій вона спирається. І навпаки, якщо ми зустрічаємося із намаганнями приховати інформацію, прикриваючись членами обмежуваними положеннями законодавства, то це є тривожним показником відходу від демократичних засад. У розвинених країнах, у розвинених державах загальноприйнятим став принцип, сформульований провідними світовими експертами, що громадський досвід, інтерес до інформації завжди повинен мати перевагу перед будь-якими обмеженнями на поширення цієї інформації. Цей принцип стосується не тільки актуальної інформації, тобто інформації, яка відтворює діяльність теперішніх органів влади, але він поширюється і на інформацію, яка розкриває правду про наші близькі далекі минулі. Тому, по суті, питання доступу до вільного доступу до архівів розглядається в більшості країн саме в загальному контексті доступу до інформації, також є важливим критерієм дотримання в суспільстві демократичних норм. Зважаючи на це, Рада Європи 13 липня 2000 року в своїх рекомендаціях для країн-членів Ради Європи прийняла ту рекомендацію в 2000 році, і головним мотивом цього документа, власне, і є теза про те, що жодна держава не може бути демократичною, не забезпечивши власним громадянам право на правду про своє минуле. І очевидно, що головним інструментом досягнення цього права, реалізації цього права на власне минуле, є архівні документи. Подолання через це подолання наслідків тоталітаризму, по суті, є немислимим без відкриття архівів, які містять інформацію про злочини попередньо тоталітарного режиму. Особливо це стосується архівів спецслужб, які були головним інструментом реалізації політики цього тоталітарного режиму. З другого боку, саме вони зберігали всю інформацію про стан цього суспільства і про його розвиток. В 1993 році Міжнародна рада архівів утворила спеціальну експертну групу для узагальнення досвіду наявного на той час щодо вироблення рекомендацій, як треба поступати з архівами спеціальної служби. Робота група, в якій були представлені архівісти з посткомуністичних країн Східної Європи, а також Іспанії, Чилі і Південної Африки, тривала протягом 1994-1995 років і завершилася на опрацюванні цілої низки важливих положень. Отже, на думку експертів,
збереження тримання комісії служби має служити реалізації як колективних прав громадян, до яких зараховано право на правду, право знати осіб винних у репресіях, так і індивідуальним правом, право досліджувати вироку постраждалих проти репресії родичів, право на реабілітацію. Зважаючи на це, в звіті стверджувалося, що записи, цитую, записи, створені чи накопичені репресивними органами, повинні бути передані під контроль нових демократичних інституцій влади за першої ліпшої можливості, і ці органи влади повинні детально регламентувати їх зберігання. Зазначені вищі рекомендації достатньо близькі до сьогоднішньої світової практики, адже розроблена на цих рекомендаціях були, власне, ті люди, які представляли країни Східної Європи, які на той момент, на середину 90-х років, вже мали чималий досвід в роботі з документами комуністичної спецслужби. Україна на сьогоднішньому етапі, незважаючи на те, що відсвяткували 20-ту річницю незалежності, по суті, перебуває лише на початковому етапі відкриття таких архівів, через це очевидно мене надзвичайно важливо і корисно вивчити досвід тих країн, які просунулися значно далі на тому шляху. Якщо говорити про долю документів спецслужб, то їх доля цих документів в цьому регіоні, у Східній і Центральній Європі, була дуже різною. Це залежало від того, яким чином тоталітарний режим відійшов від влади. Там це відбулося дуже швидко, в результаті так званого оксамитових революцій документів збереглося більше. Там, де процес передачі влади нового демократичного керівництва відбувався повільніше, там, очевидно, було набагато більше можливості знищити такі документи. Через це, до прикладу, активні громадські акції, які відбувалися в Берліні в 89-му році, дозволили врятувати більшість архівів Штазі. Натомість ті самі архіви Штазі в інших землях німецької демократичної республіки значною мірою були понищені. До прикладу, так само в країнах Прибалтики, порівняно з Чехією чи іншими країнами Східної Європи, темп революційних подій, які відбувалися в кінці 80-х років, був суттєво повільніший, що дозволило вивезти з Прибалтики або знищити на місці значно більшу кількість документів комуністичних спецслужб. В результаті на сьогодні маємо архіви, які дуже відрізняються за своїм змістом і за обсягом документів. За інформацією, яка подана європейською мережею державних установ, які займаються документами таємних поліцій, маємо приблизно такі цифри документів. За відповідно європейські параметри, це рахування документів кілометрами архівних поліць. У нас звичайно не вживається такий спосіб вимір, але не менше. Отже, що ми маємо? Словаччина, бачите, доволі невеличкий архів, 1,8 кілометрів поліць. Угорщина 4, Німеччина 4,6, Болгарія 20, Чехія 34, Польща 83 кілометрів полиць. Румунія, звична для нас більш цифра, 1,8 мільйона справ, 2,3 мільйона тюрмів. Отже, бачимо, що найбільше таких документів збереглося в Польщі. Власне, Польща справді є одним із лідерів того, як швидко були передані ці документи з архівів спецслужби до спеціальних органів, які мали цим займатися. Що дуже важливо, подальше використання цих документів регламентувалося через ухвалення парламентами держав спеціальних законодавчих актів, які стосувалися саме цих документів. Отже, такі акти, такі законодавчі акти, закони прийнято в цілому низі країн. Це Албанія, Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Німеччина, Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина, Чехія. І надзвичайно важливо, що власне матеріали на законодавчому рівні, ці матеріали на законодавчому рівні виділені в окрему категорію і регламентуються окремим законом, так як вважається особливо важливими як для досліджень історії, так і для забезпечення прав людей, які були репресовані в роки тоталітарного режиму. Самі ці закони, метою цих законів було не тільки збереження документів, але і використання цих документів в процесах так званої люстрації. Тобто перевірки певних осіб, передусім політиків та державних чиновників на предмет їхньої можливої співпраці з органами безпеки тоталітарного режиму. Відповідно, крім того, архівні матеріали стали також підставою для процесів відновлення справедливості щодо репресованих комуністичної влади осіб, їхньої реабілітації, можливо, якоїсь компенсації їм матеріальна компенсація за завдані збитки попереднім режимом. Очевидно, що особливості доступу до цих документів в кожній країні відрізняються одна від одної. Кожен з цих законів містить певні унікальні положення, характерні для цієї держави. Це, очевидно, все зумовлювалося залежністю від історичних умов, правової культури,
Але найважливіше, що об'єднує ці країни за принцип, за яким матеріал обласних спецслужб виділено на законодавчому рівні окремо категорію, означені як особливо важливі. Завдяки цьому і фігуранти цих паперів, і дослідники мають широкі можливості для отримання інформації. Крім законодавчого виокремлення цих документів, відбувалося безпосередньо фізичне виокремлення, про що я вже казав, і причому це виокремлення перевезення документів з відділення вже нових спецслужб відбувалося досить швидко і різко. До прикладу, в Польщі, незважаючи на такий величезний об'єм матеріалів, які були забрані від колишніх спецслужб, на це давалося рівно 60 днів. Тобто це насправді величезна логістична операція, яка була здійснена досить швидко і ефективно. Якщо говорити тепер конкретно про ці закони, то одним з перших таких законів був закон прийнятий в Німеччині ще у грудні 1991 року. Власне, завдання, які стояли перед цим законом, це перше, полегшення індивідуального доступу до персональних даних зібраних Службою державної безпеки для з'ясування ступеня впливу на особу з боку Служби державної безпеки. Друге, захист особи від порушення прав на приватне життя, що викликані використання персональних даних зібраних Службою державної безпеки. Третє, забезпечення та стимулювання історичної, політичної, юридичної оцінки діяльності Служби державної безпеки. І четверте, надання громадським організаціям та приватним особам доступу до інформації, необхідної для досягнення цілей, проголошених у даному законі. Власне, цей закон, зважаючи на те, що був перший, значною мірою послужив основою всіх інших законів в всіх інших державах, про які я говорив. Відповідно до окреслених завдань, користувачами зібраної в архівах інформації можуть бути особи, які постраждали від дії репресії, їхні родичі, а також дослідники і журналісти, які займаються цією проблематикою. Щодо постраждалих, в законі зазначено, що вони мають право отримати інформацію як про співробітники органів безпеки, що вели їхні справи, так і про осіб, які надавали спецслужбам таємні відомості про них. Окрема стаття закону присвячена використання документів власне для політичного і історичного аналізу. Згідно цієї статті, дослідники мають доступ до всіх матеріалів архівів колишніх спецслужб. Єдиним обмеженням при цьому є наявність в таких документах персональних даних. В такому випадку дослідник може працювати з копіями документів, яких вилучено конкретні імена та прізвища, тобто проведена так звана анонімізація, замазано прізвище ім'я конкретної особи. Що дуже важливо. Обмеження на захист персональних даних не поширюється на співробітників Державної служби безпеки, тобто не поширюється на тих, які працювали в даному випадку в штаті. Причому на тих, які працювали на платній основі, тобто як офіційні співробітники, так і тих, які працювали в якості секретних агентів чи інформаторів. І ще важливий момент, що це обмеження на анонімізацію також не посилюється на історичних фігур, політичних фігур та державних діячів, якщо ці дані стосуються їхньої ролі в сучасній історії або виконання ними службового обов'язку. Тобто жоден німецький політик не має права вимагати, щоб його прізвище і ім'я, в разі якщо він співпрацював в органах безпеки, було анонімізовано, було заховано від дослідників. Отже, на базі цього першого закону, який був німецький, розроблялися всі інші закони, про які я казав, і в принципі всі вони мають певну, їх віднають певні кілька принципів, про які я хотів розказати далі. Отже, ключовими такими положеннями цих законів, прийнятих в країнах Східної Європи, є доступ до інформації про всіх причетних до функціонування комуністичних органів безпеки та карально-репресивної системи. Повний доступ до такої інформації. Друге положення – це захист персональної інформації про згаданих документах третіх осіб через анонімізацію. Далі – це право особи, що постраждала від діяльності спецслужб на певний час, тільки на певний час, обмежити доступ до своєї справи, до справи і написати інформацію про неї. Наступне – це вимоги більшої відкритості інформації стосовно публічних осіб, відповідальність і останнє – це відповідальність дослідників за можливе розголошення особистої інформації. Знову-таки, головними користувачами такої інформації визначені три категорії – особи, які фігурують в документах їхніх родичів, історики, що вчать комуністичний період, та журналісти. В більшості країн не відбувається якогось спеціального розподілу щодо цих категорій, тобто практично всі мови мають абсолютно рівні права. В деяких країнах, конкретно це Румунія, Угорщина, Польща, для роботи в архівах необхідно офіційне звернення від наукової установи, редакції чи власників засобів масової інформації. Хоча, знову-таки, це досить таке умовне обмеження. Доступ до архівних документів є безкоштовним.
Єдине, що передбачається, можливо, оплата за додаткові послуги. Мова йде про, до прикладу, грудну епохи. А тепер про певні відмінності, які є в законодавстві кількох цих країн. Перше, до прикладу, візьмемо польське законодавство. Польське законодавство передбачає повний доступ до документів про державних службовців та політиків. В ньому зазначено, що в копіях документів особисті дані третіх сторін робляться анонімно, тобто я це скажу і в німецькому законі. Особа, яка була об'єктом зацікавлення спецслужб, тобто яка розроблялася спецслужбами, може надавати уточнення та доповнення та поправки до інформації, що містяться в документах, і ця інформація буде теж включена в цей документ, що є надзвичайно важливо для істориків. Крім того, особа, на яку було заведено справу, має право заборонити доступ до матеріалів про себе на 50 років. Це право не поширюється на колишніх співробітників органів безпеки. Останні можуть ознайомитися з в архівах з інформацією про себе, проте їм відмовлено в доступі до документів про їхню діяльність в якості співробітників спецслужби. Угорське законодавство теж передбачає анонімізацію персональної інформації і знову-таки за винятком співробітників спецслужби. Строк захисту особистих даних, навіть тих осіб, які, на яких було заведено справу, дуже чітко означений законом. Це 30 років після смерті особи, якщо дата смерті невідома, 90 років від дня народження. Якщо дата народження невідома, то 60 років від часу створення документа. Особи, які постраждали від органів безпеки, можуть заборонити доступ до інформації про себе, але не більше як на 90 років від дати створення документа. І знову таки, цього права позбавлені колишні співробітники спецслужб, які, крім того, не мають права на доступ до інформації про свою діяльність як працівників карантинних органів. Напевно, найбільш ліберальним є законодавство Чехії. У цій країні документами можуть вільно користуватися всі громадяни і іноземці. Не відбувається жодної анонімізації осіб, тобто те, про що говорили за попередніх законодавствах. Отже, жодної анонімізації осіб в заданих документах. Але за можливе розголошення особистої чи конфіденційної інформації відповідальність несе особа, яка його здійснила. Тобто, якщо історик розголосив чи журналіст розголосив якусь інформацію, яка може вважатися конфіденційною, яка може вважатися персональними даними ту чи іншу особу, то відповідає не архів, відповідає не хтось інший, а безпосередньо ця особа, яка це зробила. Отже, загалом головним мотивом цих законів став пріоритет захисту прав жертв авторитарних режимів перед правами осіб, які працювали на цій режимі. Це надзвичайно важливий момент, який перевертає уявлення про те, як повинні працювати в архіві. Тому що говорити про Україну, про що буде йти мова далі, у нас в першу чергу мова йде про захист тих осіб, які працювали на режимі. Для реалізації спеціальних завдань, передбачених зазначеними законами, в більшості посткомуністичних країнах було створено спеціальні державні органи, які займаються впорядкуванням цих архівів, організацією історичних досліджень, юридичних процесів проти осіб за підозрою співпраці. Отже, які ті функції, які мають ці інституції, це впорядкування отриманих архівів, організація історичних досліджень, ведення юридичних процесів проти осіб за підозрою співпраці з караміми спецслужбами. Отже, створені цілий ряд таких державних установ, і першою знову таки була Німеччина, де створено ще в 1991 році установу очолювання федеральних уповноважених документів Служби державної безпеки колишньої ДР. Засновником цієї федеральної установи був Йоахім Гаут, теперішній президент Федеративної Республіки Німеччина. В Польщі та Словаччині такі інституції називаються Інститут національної пам'яті. Чехії – це інститут дослідження тоталітарних режимів, Естонія – інститут історичної пам'яті, Литвійці – дві структури цих державних займаються, це Центр дослідження культури знамства Литви і Міжнародна комісія з оцінки злочину російської радянської окупації, Латвія – це Латвійське товариство дослідження окупації, Болгарія – комісія з відкриття документів оголошення про належність болгарських громадян до державної безпеки і розвідувальної служби Болгарської народної армії, це довжелезна назва. В Румунії – Національна рада злочинів архівів Секурітати і Інститут досліджень злочинів комунізму, і в Словенії – це дослідницький центр національного примирення. Цікаво, що на початковому етапі архіви колишніх спецслужб були частиною більшості цих інституцій, згодом відбувалося певне розділення. Тобто в деяких країнах, таких як Польща, Словаччина, Німеччина, Румунія, Болгарія, архіви служб безпеки комуністичного режиму лишилися в складі цих інституцій, в деяких після їх опрацювання і впорядкування вони були передані в спеціальні архіви. Наприклад, архів органів безпеки в Чехії, особливий архів Литви, історичний архів державної безпеки Угорщини.
Звичайно, що розвиток цих структур залежить від конкретної політичної ситуації в тій чи іншій державі і був неодноковим, і очевидно були злети і падіння протягом 90-х років в залежності від політичного керівництва цієї держави. Але що важливо зазначити, що після хвилі певних політичних скандалів до того цих інституцій, які були пов'язані в першу чергу з процесами люстрації, ці інституції зрештою далі більше перетворюються власне на дослідницькі установи, які займаються дослідженням тоталітарного минулого і надання інформації про жертв місцевих тоталітарних режимів. У зв'язку з цим посилилася діяльність архівістів і їхні намагання максимально спростити доступ до інформації. Зокрема, почало створюватися електронні бази даних, електронні архіви, з якими можна працювати через інтернет. Дуже хороша база даних архівів є, наприклад, на сайті Інституту пам'яті народової польського, а сам електронний архівчина найбагатша, напевно, на даний момент нарахує вже сотні тисяч, а може вже й мільйон, тому що темпи дуже швидко покривання. Це власне архівів в Чехії, які дуже інтенсивно взялися за створення електронного архіву, і сьогодні ми там є лідерами цього оцифровування таких документів. Що важливо, в останні роки посилилися спроби координації таких інституцій, тобто їхньої співпраці. В результаті для цього в грудні 2008 року створено Європейську мережу державних установ, які працюють з документами комуністичної таємної поліції. До неї війшли установи Чехії, Болгарії, Німеччини, Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини. І зовсім нещодавно, 14 жовтня 2011 року, в Празі створено ще одну установу, яка об'єднує ці інституції. Це платформа Європейської пам'яті та сумління, яка об'єднала вже 21 державну установу і 13 країн. По суті, тепер, якщо переходити з Східної Європи ближче до України, можемо бачити таке порівняння, дещо інші параметри, дещо інші основи роботи за цим архівом. По суті, на пострадянському просторі лише країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, залишалися єдиними країнами, в яких існує спеціальне законодавство щодо документів комуністичних органів безпеки і здійснюється спеціальна якась цілеспрямована робота з вивчення таких документів. В інших державах, які входили до складу ЗРСР, нічого цього не відбувається. Яскравим прикладом в цьому плані залишається Росія. Як і в інших посткомуністичних країнах, після зміни політичної влади, після падіння комуністичного режиму, тут почали відкриватися документи, і цей процес надзвичайно актуалізувався і активізувався після революційних подій в Москві в серпні 1991 року, після повалення НКЧП. І, власне, вже безпосередньо через кілька днів після повалення НКЧП, а саме 24 серпня 1991 року, тобто день проголошення незалежності України, було видано указ президента РСФСР Бориса Єльцина про передачу документів із партійних кагебістських сховищ в державні установи. І для реалізації цього завдання тоді було створено, в 91-му році було створено спеціальну комісію з організації передачі, прийому передачі документів в КПРС і КГБ на державне зберігання і використання. Очолив цю комісію відомий російський радянський історик Дмитрій Волгомов. Проте первісний запал нової влади швидко згас, і справа передачі документів почала поступово гальмуватися. В результаті комісія, яка діяла тільки 2 роки з 1991-1993 рік, зуміла провести повну передачу лише документів комуністичної партії. Архіви КГБ, а мова йде приблизно про 4,8 мільйона справ, фактично залишилися в віданні Федеральної служби безпеки Росії, тобто правонаступника КГБ. В 1993 році роботу згорнуту комісію було відомо, а в 1995 році російський парламент прийняв нову редакцію закону про оперативну розшукову діяльність, закон, який, по суті, зупинив будь-яке розсекречення. Тому що згідно цього закону інформація про оперативну розшукову діяльність, імена усіх, які співпрацювали з КГБ, знову оголошувалася державною таємницею. Подальші політичні зміни в Росії, очевидно, сприяли тільки ще подальшому, ще більшому закриттю архівів. Відомо, що до влади в Росії прийшов новий президент Владимир Путін, офіцер КГБ, який ще більше почав закривати архіви. В результаті сьогодні архіви ФСБ і архів президента Російської Федерації залишаються даними з одним з найбільш закритих архівів, до яких найважче доступитися. Очевидно, що закриття цих архівів суттєво зупинило дослідження злочинів комуністичного режиму і стало передумовою певної
кампанії реабілітації радянського минулого, яка досі триває в Росії, в результаті якої Сталіна обрався ефективного менеджера. Але проблемою для багатьох пострадянських республік є не тільки те, що російське керівництво в себе почало відкривати архіви, а те, що російське керівництво починає здійснювати активну політику певного експорту своїх стандартів архівної політики на ці країни, користуючи своїм геополітичним впливом. В 2004 році з ініціативи Росії було укладено першу угоду між Росією, Вірменією, Білорусією, Казахстаном і Таджикистаном і Киргизстаном, яка мала врегулювати політику галузі розсекречення архівів. І в 2011 році, то знову таки зовсім нещодавно, рік тому, на засіданні Ради міністрів закордонних справ СНД, яке відбувалося в квітні у Києві, до речі, погоджено текст нової ширшої угоди між країнами-учасницями СНД щодо розсекречення документів. Згідно цього документа, будь-який архів, що хотів би відкрити доступ до документів радянського періоду, повинен попередньо попереджати інших учасників цієї угоди, і щойно отримавши від них дозвіл на розсекречення цього документу, має право проводити таке розсекречення. Очевидно, це означає, що така складна процедура однозначно означає, що будь-яке розсекречення буде просто зупинено тільки через те, що будь-яка з цих країн, учасниця, може його заблокувати. На сьогодні, крім Росії, яка виступила ініціатором підписання цієї угоди, її вже підписали Білорусь, Вірменія, Таджикистан, Узбекистан. Україна поки не підписала цієї угоди, і чи підпише вона, чи не підпише, вже буде залежати, речі, від політичної ситуації, яка знаходиться в Україні. І на завершення, як висновок. Загалом це ставлення ситуації в посткомуністичних країнах, які відкрили архіви колишніх спецслужб або досі не зробили цього, є найкращим аргументом на користь важливості цих процесів, тобто відкриття архівів не лише для історики, але для суспільства в цілому. Адже, як показує все сказане мною раніше, процеси демократизації стали незворотніми лише там, де цей процес, тобто де відкриття архівів відбулося повною мірою. Тож, як хочу повторити те, що починався, демократія справді починається в архівах. Дякую. Дякую, пане Володимир. Аби продовжити далі наше обговорення, ми до слова запрошуємо пані Аліну Шпак, експерта Центру освітнього визвольного руху з Києва. Дякую. Отже, маючи за завдання те, що створити комплект нормативної бази, якою ми мусимо користуватися і користуємося в роботі з архівними документами радянських спецслужб, хотілося б наголосити на декількох ключових аспектах і розпочати, напевно, з того, що логічно випливає з попередньої доповіді, а саме те, що однією з найважливіших проблем, якщо говорити про доступ до архівних документів радянських спецслужб, є те, що не існує жодного чіткого і сучасного законодавчого врегулювання цього питання. Тобто, фактично, доступ до таких документів здійснюється на загальних правах, на загальну правду загального законодавства, що дуже часто породжує масу величезних незручностей. Як для архівістів, тому що доводиться керуватися інструкціями, які говоряться про сучасні документи, а мусиш трактувати в інший спосіб, так і для користувачів тим паче, тому що часто стикаємося з доволі дивними ситуаціями, про що будемо говорити дещо нижче. Окрім того, зважаючи на те, що знову ж таки супереч досить до багатьох країн прийшлося вище, у нас в Україні документи радянської спецслужби розміщуються в дуже різних архівах, вони не зібрані в одному місці, і це в свою чергу породжує ще більше труднощів, хоча б тому, що частина з них зберігається в архівах Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, інших архівів, тобто структури, які є режимними об'єктами, часто приміщення є, які є підпорядковані Службою безпеки, спецслужбою. І тобто ще маємо на це накладаються ще інші різного роду внутрішні інструкції конкретно цих органів влади, цих військових формувань, які на роботу з документами. І знову ж таки доводиться рахуватися з тим, в тому числі в плані доступу, навіть фізично, тобто де доводиться спробу реєстрацію техніки і всього іншого, що значно вірує суперечі документи з архіву. Отже, говорячи про право доступу до інформації, яка знаходиться в архівах, ми повинні говорити, що таке право нам надається Конституція України, зокрема стаття 34 Конституції України нам про це надає. Але, як на жаль, показує практика, якщо хочеш реалізувати своє право, мусиш за нього боротися. І саме тому, на щастя чи на жаль, але кожен історик чи кожна будь-яка фізична особа, яка хоче мати доступ до документів, повинна бути також і юристом, і тому в своєму короткому огляді теж хочу прохарактеризувати кожен закон, і ми не можемо обійтися без знань, зокрема, про такі закони.
Декларовано мусите стикнутися з кількома законами, про які йде вище. Це закон про інформацію, це закон про звернення громадян, про національний архівний фонд і закон про державну таємницю, про публічну інформацію. Дуже коротко, деякі з законів охарактеризують, власне, на предмет користувачів і якихось труднощів, які виникають в роботі з ними. Отже, якщо говорити про закон про інформацію, перше ключове, що закріплює даний закон за нами, це право на інформацію, яке передбачає рівне користування усіми доступом на поширення, на використання, на зберігання і захист інформації, яка необхідна для своїх прав. Такими правами є як соціальні права, тобто знати інформацію про себе, про свою родину, про своїх батьків, так і права на наукову діяльність, так і права на журналістську діяльність, так і будь-які інші наші права. Даний закон визначає порядок доступу до інформації. І, зокрема, закон про інформацію говорить про те, що вся інформація поділяється на відкриту та інформацію з обмеженим доступом. Чому це важливо? Тому що саме це досить часто є порушення. Маємо в цьому місці порушення. Коли ми говоримо про доступ до інформації, ми повинні бути абсолютно категорично, що вся відкрита інформація, ми повинні мати до неї доступ безапеляційно. Отже, що є інформація з обмеженим доступом? Інформацію, тут ми стикаємося з першим, вже починаємо з першими такими труднощами. Інформація з обмеженим доступом, відповідно до державного законодавства України, є інформація конфіденційна, таємна або службова інформація. Порядок доступу включення такої інформації, що саме є конфіденційна інформація, що саме є інформацією таємною, що саме є службовою інформацією, має визначатися законом. Однак мусимо сказати наступним чином, що таке конфіденційна інформація, законодавство подає дуже нечітко, і це є предмет для спекулювання, в тому числі навмисного чи ненавмисного, але спекулювання з боку архівів. Що таке таємна інформація? Є окремий закон, і про нього будемо говорити детальніше, там більш-менш чіткіше, але також є проблеми, про які будемо говорити. Що таке службова інформація? На даний момент також такого закону не існує. Тому, в принципі, такий, як такий термін, він не дуже на даний момент не є особливо застосований. Але я одразу хочу звернути увагу на наступну статтю, яку говорить, і щодо не що ні, жодна жодних умов не може відносити до інформації з обмеженим доступом. Тобто те, у чому вам в будь-якому випадку не може бути відмовлено. Серед перелічених пунктів я би хотіла зупинитися на окремих тільки саме на пункті 4, а саме щодо інформації з обмеженим доступом не можуть бути віднесені відомості про факти порушення прав і свобод людини і громадянина. І наступний пункт 5, про незаконні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових та службових осіб. Чому я на цьому звертаю увагу? Саме тому, що це має бути одним з основоположних в частині користування архівів, якщо говорити про документи радянських спецслужб. Ми говоримо про те, що документи радянських спецслужб і вся діяльність фактично це є було фактом порушення прав і прав свобод громадянина, це було правопорушення ворогу влади. Тому за логіку речі дана інформація не мала би відносити до інформації з обмеженим доступом, ані до конфіденційної, ані до таємної. Хоча якщо будемо те, що говорити також на практиці, насправді маємо іншу ситуацію. Ну, водночас це є те, що законодавчо передбачено. Закон про звернення громадян. Ну, закон про звернення громадян говорить, надає кожній людині право звертатися до будь-якої державної установи чи будь-якої іншої установи для того, щоб отримати відповідну інформацію. Звернення є пропозиції скарги заяви, очевидно, з доступу до інформації, якщо буде про інформацію, про архівні документи, це буде заява про доступ до інформації. Хочу зупинитися на кількох пунктах закону про звернення громадян, саме в контексті того, де також можливі є показує практика, є певні зловживання. Ну а саме, архів має право не розглядати отримане звернення по наступних випадках. Це якщо звернення є анонімне, або якщо звернення є повторне. Жодних інших підстав не розглядати ваше звернення, архів, як і інша будь-яка державна установа, чи вона не має права. Про це слід пам'ятати. Коли стукаєш в архіви з якоюсь інформацією. Повторне звернення дуже часто виникає, достатньо часто виникає питання, що таке повторне звернення, і по-різному трактується. Повторне звернення – це звернення тієї ж самої людини, ту ж саму установу, в той самий архів, якщо вона вже по цьому питанню зверталася і відповідь була якісь надана. В архівах і в роботі з архівними документами дуже часто має місце, коли ми звертаємося в архів, ми не отримуємо інформацію як таку, тому що її неможливо знайти за даними, які були наведені. Ми подаємо
я сказав, хочу їм подавати на наступні звернення, але вже вказуючи без конкретнішу інформацію, якщо вона є. Таке звернення повинно розглядатися і воно буде розглядатися. І це не вважається повторним зверненням, тобто для того, щоб ви розуміли собі для себе різницю. Ще один цікавий дуже пункт закону про звернення громадян, це коли архів має право відмовити про наданні доступу до інформації. Знову ж таки звертаю вашу увагу, що цей закон, а тому даний перелік є вичерпний, жодних інших аргументів не може бути в відмові. Отже, такими пунктами це є. Якщо документи перебувають на науково-технічному опрацюванні, це нормальна вимога, це архів, роботи з документами, це робочий процес, документи можуть бути на реставрації, документи можуть бути в цей момент і не в межах архів, тобто це є в принципі нормально. Але слід мати на увазі, що є часові обмеження на такі роботи, тобто це не більше одного року, або в випадку спеціальної заходи з державної від державної архівної служби може бути ще на один рік. Тобто, якщо вам зараз сказали, що ми не можемо надати ці документи, тому що вони перебувають, з ними проводиться якась робота, це є законно, але це не може бути більше року. Коли закінчується, по-перше, ви можете уточнити, а коли закінчуються такі роботи, а по-друге, звернутися за завершенням свого строку писати на наступні подання. Наступне, документи, які містять державну таємницю, це зрозуміло, тому що це є інформація з обмеженим доступом. Документи, які містять конфіденційну інформацію про особу, також ясно чому, але особливості будемо говорити нижче. І останнє, якщо звернення надійшло від неповнолітніх осіб, визнаних судом недієздатних, осіб, які грубо порушували порядок користування документами НАП. Стосовно цього будемо більш менш ясно, думаю, що хотів звернути увагу на які групи порушили порядок користування документами НАП. Ну, теж слід мати на увазі, що якби вам відмовили в такому сенсі, то це питання також значною мірою може бути і судового встановлення, чи ви групу порушили, чи не групу порушили. Тобто, в принципі, це є все питання для достатньо, на жаль, воно має місце також для суб'єктивного трактування. По строках. Ну, на жаль, має місце порушення цих строків, я не думаю, скільки це надто критично. Але ну, пов'язано дуже часто із технічними причинами, із причинами, ну, абсолютно банально. Державні установи, державні архіви не завжди мають конверти марку, щоб відправити його звернення. На жаль, з таким фактом було зістикатись. І, напевно, це не завжди проблема чи керівника архіву, чи архівіста, але завжди це і не є проблема точно так само і заявника, та, який подав відповідь і заявою, чи прийняв звернення. Єдине те, чим більше труднощів і спілкуємося, це оце 5 днів пересилається за належністю. Мається на увазі, що якщо ви написали, а ви, в принципі, як громадяни, ви не можете і не знати детально, в який архів сам адресувати своє звернення, де шукати адресу. Якщо ви нанесли звернення не туди, ну, тобто не на ту установу, архів відповідно зобов'язаний в 5-денний строк направити сам його туди, куди він мав би попасти, це звернення відповідно до його суті. Хоча дуже часто мають місце відфутболення. Особливо такі речі відбуваються на жаль, в рамках однієї установи, що особливо дивує в контексті цього нормального закону, коли, до прикладу, регіональний підрозділ Служби безпеки чи Міністерства внутрішніх справ дає відповідь в межах 30 днів з порушеним строком про те, що, знаєте, в нас цього конкретно в нашому регіональному управлінні документу немає, то ще й в регіональному управлінні, наприклад, сусідньої області. Ну, це є порушенням, тому що вони зобов'язують 5 днів написати туди, чи не бачив, що це в інший архів, маєте право наполягати на своїх правах в випадку. Отже, закон про Національний архівний фонд, я думаю, до архівної установи, як і випливає з назви, є ключовим в питанні роботи з архівними документами, він є дуже корисним і для того, щоб з ним познайомитися. І визначає порядок, і що таке Національний архівний фонд, які документи відносить, порядок віднесення, тобто, в принципі, дуже багато такої інформації, але я би хотіла зупинитися на тих моментах, які стосуються безпосередньо користувачів. В даному випадку, і, зокрема, наводжу деякі окремі статті, саме статтю про права користувачів документів Національного архівного фонду. Зокрема, хочу сконцентрувати вашу увагу також на кількох аспектах. По-перше, користувачі, отже, кілька таких нюансів. Перше право – це те, що право користуватися документами у читальному залі. Тобто ці оригіналами документів, якщо немає копій, або копіями документів. Друге право – отримати від архівних установ повістки про відомості, що містяться в документах, від того, яких не обмежено. Тобто це, як ви зрозуміли. Третє право – отримати документи або копії тимчасового користування поза архівними установами. Ну, це, зокрема,
часто реалізується на кому установлені музейними установами, тобто для висування якихось експозиційних експозицій або виставка групи. А от я хотіла б зупинитися, чекати конкурс з довідковим апаратом, який є відповідно в архіві. Я хотіла зупинитися на п'ятому пункті, а саме виготовляти, в тому числі за допомогою технічних засобів, або отримувати копії документів. Тобто, що мається на увазі? Даний фонд гарантує вам право особисто користуватися технічними засобами. Тобто це є ваше право фактично закріплене в законі. На жаль, що є часто таке право не повною мірою реалізується нашими архівами, про це будемо говорити десь теж далі. І перше, в кількох прикладах проявляється, по-перше, копіювання.